Раз! Раз! О боже, читай, бо ти мене перекинеш! Сидіти. Сидіти. Лапку. Другу. Пусти! Ну, пусти, кажу, то що таке? А? Ти чого не слухняний? Що? Що? Можна. Я вхляла, як? Ти ще ні? Ні, ти не вхляв, так? А я вхляла. Я вже теж трохи вхляв. І за той час уже ж відколи було чи мною. О, Боже. Це ж не легше бавився, ніж я. Я прям сильно його так муштрую. Тобі не хоче вхляє. Пусти. Ну, фу. Ти чуєш? Фу. Я. Хто мене вимащує? Та хто казав? Я що казав, що ти не скакав лапами грязними? Я думала, ти його будеш старити за те, що він тебе рукою. Що то тут? Ну, ладно. Хто тут мене вимастив, га? То не ти, да? Ти сама доброта, безстидник. Хто мені ще не повимащував? Давай лапу, давай вже. Дай лапу. Дров, другу. Другу, давай. Ну, не ту, ту хочу, дай ту. Ту лапку дай. От так. Ух ти, блин, хто ти вредний. Хай. О, на, Іван, побався з ним. Дай мені. Ой, дай. Чи трохи покусати. Акуратно! Акуратно! Чому, набавилися, ні? Ну все, хватить, давай, пускай. Пускай, кажу. Все, хватить. Я ухляла. Кури за ороці, бо тепло. Тебе, мій хороший, тебе. Тебе теж люба-люба, а як ж так? Ух, і мій болотяний собака такий. Ой, ти такий вредний. Задріпався, як пес мохнатий, де? Вчора ж сухенький був. Красавчик, золото яке. А в буду не ховається, мій малишик. Дуже любить, ти теж мій хороший, хороший. Так, лазунчик мій. Хороший. Вже такий довольний. А як же? Він же ж теж мій. Мазюнь такий, так? Ти мазюнь. Ей, ти пес мохнатий. Красавчик мій. Ой. Нічого, він потім підсохне і він знову буде чистенький. Ну, звісно. Просто коло нього було то. Але в нього є буда, а він не любив буду мокрим лягати. Бо буда грязно буде. Так, ну а тут мої козульки-мазульки їдять. Козеняток ще в нас нема. Так, малишка вже зробила веліна собі. Підбери в неї те сіно, бо вона повикидала. Яр пішов прив'язуватися бігом. А він не хоче. Він би в хліві не проти лежати. Так, пішов на місце, бігом. Пішов, вже. Бігом. От так. Ось так-то. Так. На світла нема. Не знаю, коли буде. Вчора ще як пропало Волі Чумаченко перед стрімом. Ой, то-то субота була. Скільки воно десь? 6.25 десь такого.
Якраз мали в стрім виходити. Як пропало, до тієї пори нема. Ну, не знаю, десь це чути. Може, де з'явиться нині. Ось такі діла мої козульки. Всім миру, спокою, затишку. І скорішої перемоги нам всім. Ось. Аяр! Ей, ти вредний собака. Ладненько, всім гарного дня. Наталка понесла соломи йому настелити. Ага, він знов лапою видерив все сюди назад. Наоборот, там ту сторону двері відкрий, і вони... Добре, хай буде. Все, всім всього самого найкращого. Па-па-па-па. Ага.